вечір. Новини на телеканалі Миколаїв. Сьогодні четвер, 16 лютого. І спочатку коротко основні теми випуску. Пікет під Миколаївською міською радою. Жителі мікрорайонів Кульбакине та Широка Балка проти розміщення кладовища біля своїх осель. Прес-тур для миколаївських журналістів. Екскурсію влаштували на об'єктах газотранспортної системи. 6 тисяч гривень на потреби онкохворої малечі. Такі підсумки благодійного аукціону. Отже, ми розпочинаємо. Рада національної безпеки та оборони України розглядає питання нейтралізації загрози енергетичної безпеки України через блокаду Донбасу. На початку наради президент України Петро Порошенко наголосив, що повернення східної території країни можливе лише мирним шляхом. Є тверда моя позиція, є тверда позиція нашої команди, що виключно політико-дипломатичним шляхом ми маємо повернути ці території Україні. Є абсолютно інша хибна позиція політиканів, які кажуть, що треба відрізати цю територію і де-факто подарувати її. Наразі засідання РНБО ще триває. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. Від сьогодні в Україні запроваджено надзвичайний стан в енергетиці. Відповідне рішення було ухвалене на позачерговому засіданні уряду. Причиною стало блокування поставок вугілля з непідконтрольних територій Донбасу. Надзвичайна ситуація в енергетиці передбачає максимальне навантаження на енергоблоки, які працюють на газовій групі вугілля, для того, щоб зменшити споживання антрацитової групи. Запроваджені урядом антикризові заходи покликані убезпечити населення від відключень, а також забезпечити сталу роботу енергосистеми, в першу чергу промислових підприємств. В рамках вжиття тимчасових надзвичайних заходів в енергетиці головами облдержадміністрації спільно з Обленерго та промисловими підприємствами доручено розробити план графіки для зменшення енергоспоживання у пікові години навантажень. І до подій на сході країни. Російсько-окупаційні війська продовжують накривати вогнем наші позиції по всіх напрямках. За минулу добу зафіксовано 49 обстрілів. Один український військовий загинув, троє поранені, одного травмовано. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Маріупольському напрямку з мінометів та БМП окупанти обстрілювали наші позиції в районі Водяно. З БМП, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї, Широкине, Гнутове, Водяне, Павлопіль. По Новотроїцькому вогонь вів снайпер. На Донецькому напрямку 120 та 82-мм мінометів обстрілювали наші позиції в районі Авдіївки, Опитного та Новоселівки 2, а з гранатометів Зайцево та Піски. На Луганському напрямку з мінометів та гранатометів окупанти вели вогонь по Кримському, Новоолександрівці та Новозванівці. Снайпер бойовиків вів вогонь по наших позиціях поблизу Лобачево. Загалом зафіксовано 49 обстрілів. На жаль, один наш військовий загинув, троє поранено і один травмований. Відтепер здобути почесне звання офіцера можна за 3 місяці. Що для цього потрібно, розкажуть наші колеги з військового телебачення. Вища освіта, досвід служби, сержантське звання, відповідальність та лідерські якості. Цих надбань сьогодні достатньо для отримання офіцерського звання. Така можливість виникла нещодавно у зв'язку з російською агресією та значним збільшенням чисельності українського війська. Аби отримати перші зірки на погонах, потрібно пройти 3-місячні курси інтенсивної підготовки в одному з українських військових вишів. У Національній академії сухопутних військ, що у Львові, вже було 6 офіцерських курсів, з яких випустилось близько 800 офіцерів. Нещодавно розпочався черговий цикл підготовчих курсів. Отже, ще 150 чоловік поповнять лаву офіцерського корпусу Збройних сил. Великий відсоток сержантів, які приходять до нас, вони мають такі якості лідера. Тобто вони командували маленькими підрозділами, відділеннями, дехто був заступником командира взводу, а дехто був командиром взводу, лише не маючи офіцерського звання. Тому з ними легко працювати, вони знають, чого хочуть досягти в житті і знають, до чого їм готуватися у своєму житті. Сержанти вдосконалюють навички з тактики, вогневої підготовки, тактичної медицини, оперативного забезпечення. Слухачі курсів не лише здобувають необхідні знання, а й вчаться вчити, тобто опановують уміння донести до своїх підлеглих всі премудрощі та тонкощі армійської справи. Очікую поглибити своє знання в теорії, тому що в АТО ми здобули практичний досвід, але хочеться знати більше теорії, як потім в своєму підлеглому особовому складу чомусь навчити. Старшина Віктор Гудецький служить вже 12 років. За цей час встиг отримати вищу освіту. Віктор бачить себе фахівцем по роботі з особовим складом і впевнений, що не поступатиметься тим, хто вчився 4-5 років. З урахуванням того, що якби є вже опит
бойових дій і вислуги років від того самого, що ми вже все ж таки всі, хто тут є, маємо вже вищу освіту. Тому тяжко, звісно, в такі короткі строки, але намагаємося на якнайкраще. Сьогодні у Львові готують командирів механізованих, танкових, артилерійських підрозділів, фахівців по роботі з особовим складом та офіцерів для інженерних військ. Аби потрапити на навчання, контрактники з вищою освітою повинні звернутися до кадрових органів своїх військових частин. Антон Миронович, Олексій Мазурін, Віталій Рудковський, В'ячеслав Назаренко, Військове телебачення. Сьогодні в Миколаївській міській раді відбулося перше пленарне засідання 16-ї сесії 7-го скликання. Більшість питань, які встигли розглянути депутати, це земельні питання. Подробиці далі у випуску. Землю живим! Землю живим! Землю живим! Дерев'яними хрестами з чорними траурними стрічками зустрічали депутатів пікетувальники. У руках вони тримали плакати «Ні екологічній катастрофі». Зо 30 людей протестували проти розміщення нового кладовища під власними оселями. Це переважно жителі мікрорайонів Кульбакино та Широкої Балки. Частина пікетувальників зайшли до сесійного залу. На сьогоднішній день це для мене, як для міського голови, будь-який пікет, він є перш за все, як то кажуть, його хтось збирає. Потрібно зрозуміти, які цілі цього і як використовують людей. Тому у вас, як у депутата, кожну сесію є неймовірна можливість, неймовірна кількість можливостей виступити перед депутатами та перед громадою і висловити свою думку. Депутати приступили до обговорення порядку денного. Першою на трибуну вийшла Лариса Веселовська. Я не збирала пікет. У нас є 7600 избирателей на 15-м округе, которые сумели своим активом собрать и привести сюда людей. Я была поставлена перед фактом, что пикет сегодня перед земельной сессией состоится. И для того, чтобы люди не рвались сюда и не кричали депутатам, как можно создать городское кладбище в городской черте под домами 9-этажных домов, я попросила слово. Як зазначив присутній на сесії міської ради директор комунального підприємства «Миколаївська ритуальна служба» Михайло Трофанюк, через 3 місяці закінчаться місця для поховання. Зараз є де хоронити, але рано чи пізно свободній землі прийде кінець. Я скажу так, чоловік, протестуючий проти кладбища у себе під окнами, має право на цей протест. Но человек, потерявший своего близкого, это совсем другой человек с другими проблемами. И ему хочется, чтобы удобно было доехать, удобно было почтить память своего усопшего. Вопрос о кладбище только рассматривается как один из вариантов. Первое. Второе. Я вижу о том, что кладбище, написано кладбище за город. Да? То есть получается, мы своих николаевских покойников просим, других жителей других сел, возьмите наших покойников. Я хочу сказать, что покойники – это наши с вами родственники. На розгляд депутатів міської ради було винесені переважно земельні питання. Крім того, до порядку денного включили також питання про перейменування вулиць та затвердження нових статутів низки міських комунальних підприємств. Після 5-годинної роботи земельної сесії міськради оголошено перерву. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич може втратити одного зі своїх заступників. Віце-мер Валентин Гайдержи успішно пройшов конкурс на посаду заступника голови обласної державної адміністрації. Валентин Гайдержи особисто підтвердив цю інформацію. Віце-мер розповів, з 40 запитань тестування він правильно відповів на 35 і успішно склав особисту співбесіду. За результатами 2 етапів конкурсу Валентин Гайдержи став переможцем. Це не стало несподіванкою, адже він був єдиним кандидатом на цю посаду. Далі пана віце-мера очікує спецперевірка та узгодження його кандидатури у Кабінеті міністрів. І тільки після цього Валентин Гайдержи зможе обійняти посаду заступника голови Миколаївської обласної адміністрації.
Останнім часом споживачі газу скаржаться на якість блакитного палива у власній оселі. Основна версія – наявність у ньому домішок. Аби переконати українців у належній якості газу, регіональні газові компанії влаштовують для журналістів екскурсії об'єктами газотранспортної системи. «Миколаївгаз» долучився до цієї програми та надав таку можливість миколаївським журналістам. На цій газорозподільній станції паливо приймають із магістрального газопроводу, очищують від механічних домішок, знижують тиск, одозують, тобто додають сполуку для розпізнавання запаху та розподіляють у 5 напрямках. Серед них кілька для промислових підприємств та окремий для міста. Відбір контрольної точки газу роблять при журналістах. Ця точка газу відбирається із труби міста, саме той газ, який виходить з нашої газорозподільної станції в систему газорозподільних мереж ПАТ «Миколаївгаз». Згідно нашого регламенту, ми ці проби робимо щодня. За півгодини лабораторія надає результат аналізу відібраного газу. Ми, як завжди, уложилися в требування кодексу газотранспортної системи. Плотність газу 0,698 і теплота згорання, яка всіх якби інтересує, 8,142 кілокалоріях, а мінімум 7,800. Нас запевняють, домішування будь-яких сполук до системи неможливе технічно. А якщо гіпотетично це уявити, то це або надто небезпечно, або надто дорого. То чому ж користувачі нарікають на зміну кольору газу або незвичний шум при користуванні плитою? Є кілька причин, але всі вони замикаються на оселі користувача газовими приладами. Це значить, що відбувається погане згоряння саме цього газу. А воно може відбуватися від чого? Від того, що недостатньо кисню. Квартирах. Поставили пластикові вікна, закрили двері, все закрили зимою. І в нас вмісто 21% кисню у атмосферному повітрі, виходить 19, 18,5. У фахівців «Миколаївгазу» є відповіді на популярну підозру щодо більш тривалого закипання чайника на плиті. Є три критерії, які можуть впливати на швидкість. Це якість виконання самого пальника, якість виконання самого чайника. І найбільше впливає – це температура води, яку набрали в чайник. Наступна важлива причина – технічний стан газового обладнання у вашій оселі. Усе потребує вчасного огляду та обслуговування раз в один або три роки, залежно від кількості газових приладів. Люди часто ігнорують наше об'явлення, предупреждення про те, що проводять технічне обслуговування, відповідно, немає допуску в приміщення, і це не завжди фізично вдається нам проводити. Поэтому отсюда и выходят вот эти результаты, что плохое качество горения. Проте усі фахівці дотримуються однієї основної версії. Прискіпливо ставитися до якості газу користувачі почали через його значне здорожчання. Або довести свій погляд на причини негативного настрою населення до звичайного міського споживача газу запросили представників незалежної лабораторії «Укрметертест-стандарт». Мені показали, що газ міняє цвіт. То есть он периодически становится оранжевый, красный. Я почитала в интернете, написано, что это опасно, что это взрывоопасно. Вот. Ну и плюс, ну сейчас везде ходят слухи о том, что его разбавляют. Вот просто было интересно, я обратилась в Николаевгаз, просто узнать за информацию. Мне предложили такой вариант, что могут протестировать его. Газ кілька разів набирають до спеціальної ємності, аби зразок максимально відповідав газу із мережі. Дальше мы пломбируем пробу, везем ее к нам в лабораторию и там проводим анализ и определяем физико-химические показатели этой пробы. Потом выписывается протокол измерений и передается заказчику. Фахівці незалежної лабораторії обіцяють надати результати аналізу до кінця тижня. А поки що співробітники «Миколаївгазу» впевнені, дані результатів будуть відповідати встановленій нормі ДСТУ. Ганна Бадіна, Юлія Коскова, телевізійні новини Миколаївщини. Пам'ятаємо кожного до Дня Героїв Небесної Сотні. Телеканал «Миколаїв» підготував низку сюжетів про тих героїв, які живуть серед нас. Про миколаївців, які були на Майдані і на початках, знають і пам'ятають події лютого 2014 року, які змінили Україну. Лучшие.
вивчиться одне, що хто як не я, і інших варіантів нема. Треба їхати, треба підтримувати, треба виходити. Євгенія Матейчук – громадська активістка не просто на словах, а й на ділі. На Київський Майдан виїжджала неодноразово. Зазначає, що атмосфера змінювалась з кожним етапом революції, а разом з тим і люди. Багато людей, вони повністю дуже сильно змінилися всередини собі, тому що таке коливання емоцій, переживань, страхів, боротьба з цими внутрішніми своїми страхами, вона змінила дуже багатьох українців. Євгенія часто згадує розмову двох молодих хлопців, яку випадково почула. Коли ці два хлопці на повному серйозі от розмовляли і з повним відчуття внутрішнього розуміння, чого він туди йде, для чого він туди йде, і що, ну, а хто як не він. Одним з тих молодяків був Устим Голоднюк. Якраз у цей період розстрілів одного з цього хлопців, Устима Голоднюка, якраз і вбили. Йому було 19 років. Мені здається, що от за рахунок от таких хлопців і трималася така, знаєте, головна така енергія Майдану. Жертовність Небесної Сотні, зазначає Євгенія, це крайня межа відданості своїм внутрішнім принципам. Ті, хто загинули, вони фактично віддали своє життя, от пішли на крайності. Революція Гідності стала відправною точкою свободної, рішучої та незалежної України, де влада – це народ. Однозначно, люди, я думаю, що тоді і зараз продовжують розуміти, що це наша країна, і тільки від нас самих залежить, в яких умовах у цій країні будемо жити. Ми задаємо правила гри. Ніхто за нас, а ми. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Школи Миколаєва отримали до своїх відеотек кілька сезонів проєкту телеканалу «Миколаїв. Справа номер». У кожній серії проєкту – окрема сторінка з історії нашої області. Передувала програмі серія книг «Реабілітовані історії». Та оскільки час не стоїть на місці і виникають нові технології, народилася ідея створити телепроєкт «Справа номер». Наразі він є унікальним і не має аналогів в Україні. Виникла ідея на початку 2015 року, якраз на День Соборності, і ми це анонсували на обласному телебаченні, зробити відеолекції у форматі документальних історій. Колосальна робота по опрацюванню раніше невідомих архівних справ, які відклалися в раніше недоступних архівах, були під грифом «Цілком таємно» в архівах СБУ, МВС, служби зовнішньої розвідки. За два роки існування телепрограми «Справа номер» було створено понад 50 документальних фільмів. І сьогодні в рамках проєкту «Фільмотека вчителя історії» весь матеріал передали вчителям історії 10 шкіл області. І це має бути корисно. Тобто ця інформація, вона робиться не для того, щоб один раз її показати, подивитися, якщо хтось додивиться до кінця і забути. Це те, що ми хочемо, щоб було частиною нашого сьогоднішнього культурного життя, і щоб кожна програма щось додавала людям до їх розуміння нашої історії. Звісно, в своїй роботі ми будемо використовувати з моїм колегою їх і на уроках історії, в позаурочній роботі. Сучасним дітям набагато краще все ж таки познайомитися з такими іменами людей, які реабілітовані історією, да, які жили в нашому краї саме за допомогою сучасних засобів. У планах керівництва телеканалу «Миколаїв» програму «Справа номер» транслювати на національному телеканалі. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. До дня народження Тараса Шевченка стартував міжнародний флешмоб. Користувачі соціальних мереж вже почали викладати власні фото біля монументів поета, аби таким чином вшанувати пам'ять відомого кобзаря. Як залучитися до цієї акції і чим вона має закінчитись, знають наші кореспонденти.
Флешмоб «Глобал Шевченко» набирає обертів. Громадські організації «Батьківщина молода» та «Ukrainians» запрошують усіх взяти участь у незвичній акції. Зробити це просто. До 8 березня на офіційну сторінку групи або на власну треба додати своє фото біля пам'ятника Тарасу Шевченку, вказати хештег «Глобал Шевченко», країну та місто, де зроблено знімок. Нагадаємо, кількість пам'ятників, встановлених Кобзареві, найбільша серед усіх світових діячів культури. А вже 9 березня о 16 годині організатори закликають українців по всьому світу прийти до пам'ятників Тарасу Шевченку та одночасно зачитати третю частину вірша в казематі, що починається словами «Мені однаково чи буду». Це буде найбільш одночасне читання Шевченка в історії. Ганна Бадіна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Благодійний аукціон влаштували миколаївські волонтери. Захід приурочили до Дня онкохворої дитини, який відзначався 15 лютого. Усі виручені кошти від продажу підуть на закупівлю дороговартісних медпрепаратів для онкогематологічного відділення Миколаївської обласної дитячої лікарні. Благодійний захід анонсували заздалегідь, аби могли долучитися якомога більше небайдужих містян. Організував аукціон благодійний фонд «Від серця до серця». Ось вже понад 10 років волонтери опікуються маленькими пацієнтами онкогематологічного відділення Миколаївської обласної дитячої лікарні. Це дітки, які нагадують нам про те, що такі дітки є. И благодаря нашим совместным усилиям, своевременной помощи медиков, оборудованию хорошему и своевременной поставке медикаментов, эти дети побеждают, они выздоравливают. Більше трьох десятків лотів надали онкохворі діти та батьки. Також долучилися і деякі миколаївці, які не захотіли афішувати свої прізвища. Серед експонатів – поробки, декоративні прикраси та витвори мистецтва. Наприклад, один із підприємців на благодійність передав із власної колекції картину відомої київської художниці Євгенії Хапчинської. Стартова ціна – 100 гривень. 360! Раз! 362! И 363, я просто лично напоминаю эту картину. Поэтому я быстренько пошла к ним. Это ваша картина, давайте поаплодируем. Спасибо вам огромное. Розрахуватися за придбаний лот можна було на місці. Волонтери збирали кошти до спеціальної скриньки. Сьогодні дуже хочеться, щоб ви отримали удовольствие від спілкування друг з другом. Розділити з вами вечір. Все-таки у нас з вами одні цінності. Це здоров'я, сім'я, діти. Получайте удовольствие от общения с друг другом, от своих детей. Придите домой, обнимите близких. Это самое главное, что у нас есть. Одночасно аукціон відбувався в онлайн-режимі. Таким чином вдалося продати картину за 500 гривень. Подобні мероприятия на сьогодні не дуже актуальні і вони вже становяться масовими. Я от смотрю, ну, на примірі наших аукціонів, вже багато аукціони проводилися. І я вам скажу, динаміка така, що люди з удовольствием несуть ті речі, які у них є вдома. Спеціально покупають для того, щоб на аукціоні предоставити, їх продати. Только для того, чтобы сегодня помочь тем детям, которые сегодня нуждаются в тех медикаментах или той аппаратуре, которая сегодня нужна детским медицинским центрам. Під час аукціону вдалося назбирати близько 6000 гривень. Вже найближчим часом ці кошти передадуть на потреби маленьких пацієнтів. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Нова міжміська виставка українських митців незабаром відкриється у Миколаєві. На експозиції будуть представлені роботи сучасних київських скульпторів та художників. Проведення міжміських українських виставок поновлено Миколаївською обласною організацією Національної спілки художників України ще у 2013 році. За цей період городяни вже змогли побачити роботи художників з Одеси та Херсону. Експозицію «Киян» організували з нагоди століття від дня народження Тетяни Яблонської, легендарного майстра художньої справи. До вибраних робіт нової міжміської виставки увійшли картини заслужених художників України Андрія Цоя, Олександра Ольхова, Анатолія Зорка, Владислава Шерешевського та Петра Бевзи. Також представлені роботи народного художника України Михайла Гуйди. Скульптура буде представлена роботами Віктора Коновалова, Ігоря Глухенького та Аліси Забой. Відкриття виставки відбудеться 17 лютого о 16 годині у виставковому залі за адресою проспект Центральний, 96. Працюватиме експозиція до кінця першої декади березня. Ганна Бадіна, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
Миколаївський зоопарк отримав пару азіатських каракалів шляхом обміну. Їх привезли з парку диких тварин Королівства Бахрейн. Перських рисей не було в Миколаївському зоопарку близько 40 років, тож його поповнення такими хижаками викликало резонанс серед городян. До відкриття нового сезону експозиція котячих буде представлена 12 видами. І таке різноманіття можна без перебільшення назвати гордістю зоопарківської колекції. Назва цієї кішки походить від турецького слова «каракалак», що означає «чорне вухо». Каракала часто називають пустельною рисою, тож він відомий як перська або африканська рис. Дійсно, на чорно-сірих в вушках розташовані помітні рисячі пензлики. На риси звір схожий чисто зовні, проте по ряду генетичних особливостей виділяється в окремий рід тварин. Каракалак мешкає в Африці і Південно-Західної Азії, де ця тварина віддає перевагу відкритим ландшафтам, савані, тропічним лукам і пустелі. Ці тварини ведуть переважно нічний спосіб життя, але іноді виходять і вдень. Свій притулок вони знаходять в скелях, ущелинах і норах інших тварин. Полюють на гризунів, птахів, антилоп, газели і кроликів. Каракалак може жити до 12 років в дикій природі, а деякі дорослі особини можуть жити до 17 років в неволі. І найголовніше – цих тварин досить легко приручити. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час. Я бажаю вам гарного настрою та гарного здоров'я. До побачення.